У греплінгу кандидат у майстри спорту України хмельничанка Анастасія Юрас провела дві сутички. У першій виграла по балах, у другій програла через больовий прийом. Може краще, набагато може краще. Можливо, те, що був той фактор, що в неї була перерва, це теж може так от сприяло на такий результат. А в подальшому нам будемо старатися, щоб вона виконала якомога швидше майстра спорту. Дуже хочеться. На змішані бойові мистецтва Анастасія Юрас прийшла в 14 років. Нині тренування поєднує з роботою перукаря. Займаємося кожен день, крім суботи, неділі, по півтори-дві години інтенсивно готуємося до змагань. На чемпіонаті України з панкратіону в Сумах Хмельниччину представили четверо спортсменів. За перші вже змагалися більше півтисячі борців. Були суперники досить класні, досить сильні були команди. Це команда Чернівці сильна, це команда Сум сильна, це Київ сильна. Там кінці були спортсмени, які програли перші місця в двох-трьох розділах підряд. Це в кожен розділ це по 5 сутичок. Це діти, дорослі проводили по 10-15 сутичок в день. Це дуже важко. Цього року на борців краю чекає чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу. Змагання з панкратіону почнуться з наступного року.